точно не салюти. Це ПВО, походу. Це аматорське відео у Криму знято кілька днів тому. До вибухів над окупованим українським півостровом жителі вже, здається, починають звикати. Ось і напередодні так званий губернатор Севастополя повідомив про нібито збиття безпілотників над морем. А це вже звук бавовни у Воронезькій області біля аеродрому Балтимор. За версією влади, там буцімто поцілили в розвідувального дрона. І росіяни налякані, бо повідомлення про вибухи і сирени протиповітряної тривоги охоплюють дедалі ширшу географію РФ. Дійшло до того, що новорічної ночі у повну готовність було приведено ППО над Москвою. Не дивно, адже наприкінці грудня бавовна розцвіла на аеродромі стратегічної авіації «Енгельс» та в Дягілево. Дійсно, стратегічний об'єкт, 800 кілометрів, щось залітає, наносить удар по стратегічній авіації, виводить з строю велику кількість літаків. Ну, це таке собі фіаско рівня нокаута. Високу врожайність бавовни у Росії експерти пояснюють тим, що її ешелонована ППО на сьогодні фактично втратила ланку захисту малого радіусу дії, що вловлює малогабаритні об'єкти. З 2,5 сотень найсучасніших російських комплексів «Панцир-С1» та «Тор-М2» у боях проти України знищено третину. Окрім цього, фактично, половина усіх цих комплексів зараз знаходиться в зоні бойових дій для прикриття передових. Отже, фактично, коли ми кажемо про невеликий предмет, малогабаритний, який з'являється зненацька десь в повітряному просторі Російської Федерації, більшість комплексів, які там зараз знаходяться, вони його не бачать. Разом з тим, українські військові мали змогу вивчити трофейні комплекси і розробити механізми радіоелектронної боротьби, а також постійно шукають, як поліпшити протидію ворожим обстрілам. Головне – це знайти ці алгоритми протидії. У росіян цим проблеми, тому що вони відпрацьовують стандартні сценарії, а хтось, знову ж таки, постійно експериментує. Саме експерименти та ефект неочікуваності, вони мають також дуже важливий вплив на таке поняття, як ефективність прориву протиповітряної оборони. Тим часом очільник української розвідки Кирило Буданов у інтерв'ю американським журналістам натякнув, нудно росіянам найближчим часом точно не буде. Думаєте, буде більше? Так. Всередині Росії? В глибині? Глибше і глибше. Як щодо Криму? Крим – це частина України. Ми можемо застосувати будь-яку зброю на нашій території. Тож, після місяців війни, яка, за словами Кремля, йде по плану, жителів Росії привчають до думки, що і їм доведеться відчути на собі наслідки обстрілів та бомбардувань. Україні перевіряють бомбосховища та підвали. Темновато, грязно, пауки і даже пахнет канализацией, но здесь не обязательно жить, просто какое-то время пересидеть при чрезвычайной ситуации. А жителі Росії з українського прикордоння уже намагаються покинути домівки, які перестали бути затишними. Очень страшно. Ми вже все-таки всі от такі, скажем, незрелих, но увядших лет, но всі вирішили, що нужно собратися і как бы думати о том, що ще пожити хочеться. Та чи залишилися в Росії, яка повітряним терором перетворила на пекло життя мільйонів українців, безпечні регіони для її громадян? Наприкінці року американське видання Financial Times опублікувало власний інсайт про те, що незабаром ЗСУ зможуть вражати військові цілі будь-де в Росії. При цьому журналісти відзначили, що і без західного обладнання Україна показала – здатна завдавати дальніх ударів, адже одна з цілей була всього за 160 кілометрів від Москви. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».